Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. На Тернопільщині немає пунктів утилізації використаних масок, рукавиць і халатів. Куди викидають захисні засоби після контакту із хворими на COVID-19? На Тернопільщині вперше з початку поширення коронавірусу не виявили жодного нового випадку COVID-19. Усі автобуси і тролейбуси «Тернопіль-Електротрансу» готові до виїзду на маршрути. Про це сказав директор підприємства. Коли транспорт відновить роботу, дізнавалися кореспонденти Суспільного. На Тернопільщині немає пунктів утилізації масок, рукавиць та халатів, які використовують лікарі при роботі з пацієнтами з коронавірусом. Про це Суспільному повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, 22 лікарні області з кінця лютого підписали договір із підприємством, яке забирає медичні відходи і утилізовує їх. Сьогодні наші кореспонденти побували у тернопільських медзакладах, де лікують хворих на коронавірус, щоб дізнатися, куди викидають використані засоби захисту. Марія Котенко продовжить. Це Тернопільська міська дитяча лікарня. Тут у реанімаційному відділенні перебуває один пацієнт із підтвердженим діагнозом ковід. Медсестра цього відділення Раїса Романів виносить мішок із використаними масками, рукавицями та комбінезонами у контейнер. За її словами, перед тим, як викинути речі, їх замочують у дезінфікуючому розчині. Викидала мусор в контейнер з підозрою на ковід. Це не простий мусор. Це відходи, це халати, маски, рукавиці, все продезінфіковане, упаковане і викинуто сюди. Щодня у Тернопільській міській дитячій лікарні збирають від 5 до 15 пакетів із використаними засобами індивідуального захисту, каже заступниця медичного директора з лікувальної роботи з медсестринства Галина Юрик. Після того, як працівник здійснив дану маніпуляцію, чи то догляд за хворими, які знаходяться в стаціонарі, чи то забір на ПЛР-дослідження, працівник знімає костюм поетапно, так як це вимагає алгоритм. Після цього в нас є баки з дезрощеним готовим, ми замочуємо їх, витримуємо експозицію. Потім у нас є такі поліетиленові мішки, в яких ми складуємо вже використаний і обеззаражений одяг. І у нас є контейнер на вулиці. За словами Галини Юрик, двічі на місяць мішки із використаними індивідуальними засобами забирають працівники Київського товариства з обмеженою відповідальністю екологічні переробні технології, з якою підписали договір в кінці лютого. А це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Тут перебуває 8 пацієнтів із підтвердженим діагнозом COVID-19. З ними контактують за зміну близько 20 медпрацівників, каже головний лікар Ярослав Чайківський. За його словами, щодня використовують 40-50 комплектів захисних комбінезонів. Є спеціальні баки в інфекційному відділенні з кульками, які потім маркуються. От, відповідно, лікар, який виходить від пацієнта з боксу, він проходить спочатку, звичайно, через рамку, яку ми встановили на двох поверхах. Відбувається знезараження оцих комбінезонів, респіраторів і того одягу, який має медичний працівник із себе знімати. Поетапно роздягаються, знімають оцей комбінезон і все, що є зверху. І все йде в цей бак. Як повідомив Ярослав Чайківський, працівники Київського товариства з обмеженою відповідальністю екологічні переробні технології забирають контейнери щотижня. Договір із цим підприємством підписали на початку карантину в березні. Начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук розповідає, як утилізують використані засоби захисту у районних лікарнях, де лікують хворих на ковід. Кожен заклад заключив угоду з підприємством, яке займається такими біовідходами. Почали ми працювати з Монастирського району, тому що, як правило, ми бачимо, що Монастирський район – це район, який було найбільше поступлень. Так? І багато було скарг жителів, що значить, навколо лікарні там валяються халати і так далі. Ну, це була дійсно неправдива інформація. А загалом всі засоби захисту, які були
вогнищі пораження коронавірусної інфекції, вони всі максимально відповідально складалися. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ми зателефонували до товариства з обмеженою відповідальністю «Екологічні переробні технології», щоб дізнатися, як і де вони утилізовують ці відходи. Відповідь нам пообіцяли надати завтра. Сьогодні вперше з початку поширення коронавірусу на Тернопільщині не виявили жодного нового випадку COVID-19. Про це сьогодні розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, 20 осіб одужали від коронавірусу за добу, з них 7 медиків. Загалом, каже Володимир Паничев, в області від COVID-19 одужали 619 людей, із них 175 медиків. Одужавших в Тернополі 61 чоловік, в тому числі 19 медиків. В Козівському районі 23, в тому числі 8 медичних працівників. В Тернопільському районі 8, в тому числі 1 медичний працівник. В Зборівському 3, в тому числі 1 медик. В Бережанському 3 чоловіки, в Бучицькому 53, в тому числі 18 медпрацівників. В Кременецькому 99, в тому числі 33 медичних працівники. В Чортківському 36, в тому числі 11 медичних працівників, в Теребовлянському 7, в тому числі 2 медпрацівників, в Підгайцях, вірніше, в Підгайцькому районі 5, в Шумському районі 57, в тому числі 24 медичних працівники, в Заліщицькому 35, в тому числі 3 медпрацівників, в Гусятинському 10, в тому числі 5 медиків, в Борщівському 12, в тому числі 2 медпрацівники, в Збаразькому 14, в тому числі 1 медпрацівник, в Монастирському 173, в тому числі 40 медпрацівників, в Лановецькому 16, в тому числі 6, і в Підволочиському 4, в тому числі 1 медичний працівник. За словами Володимира Паничева, працівники обласного лабораторного центру від початку пандемії обстежили 9635 осіб методом полімеразно-ланцюгової реакції, 254 за останню добу. Померли, за словами Володимира Паничева, від коронавірусу 22 людини. На сьогодні статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі – 359, далі йде Монастириський район – 194 випадки, і на третьому місці Шумський район – 132 випадки. І найменше – у Бережанському та Зборівському районах – по 3 випадки COVID-19. В Україні, за словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, 18876 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, найбільше випадків у Чернівецькій області – 2742. І Тернопільщина сьогодні на сьомому місці – 1081 випадок. Найменше випадків у Луганській області – 42. Це дані із підконтрольної Україні території. Усі автобуси та тролейбуси комунального підприємства «Тернопільелектротранс» готові до виїзду на маршрути. Про це сьогодні розповів директор цього підприємства Андрій Мастюх. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, зараз чекають на рішення уряду про відновлення руху громадського транспорту. Попередньо, каже Сергій Надал, громадський транспорт в Тернополі їздитиме з 25 травня. Наразі у місті збільшують кількість спецтранспорту. У «Тернопільелектротрансі» є 43 автобуси та 59 тролейбусів, каже директор підприємства Андрій Мастюх. За його словами, весь транспорт готовий до виїзду на маршрути, але в підприємстві не вистачає водіїв. Ми ще донаймаємо водіїв на автобуси, враховуючи те, що було обмеження. Ми переходили всі на обмежений режим роботи і не наймалися водії, тому що вільні працівники були відправлені у вимушений простой, але зараз ми займаємося тим, щоб відновлювати, підготовлювати людей до роботи, стажування водіїв на маршрутах, на нових маршрутах, нових у людей. Безпосередньо це йде робота, робочий процес. Щодо тролейбусів, то тролейбуси готові до запуску на лінію з водіями, які працювали до того і новими є обдзвонено, опрацьовано, безпосередньо готові до запуску на лінію.
Зараз на спецрейси від «Тернопільелектротрансу» щодня виїжджають 8 комунальних автобусів за 35-м та першим А-маршрутами, а також близько 23 тролейбусів, які їздять маршрутами номер 2, 5, 7, 8, 9, 10 та 11. Також з 25 травня на маршрути мають виїхати 20 нових автобусів МАЗ вартістю понад 49 мільйонів гривень, які закупила міська рада в березні, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, 4 з них почнуть курсувати завтра як спецтранспорт на новому 21-му маршруті. На сьогодні автобуси обладнані вже всім необхідним, тобто система GPS-навігації, система оголошення зупинок, система оплати без контакту, оплати за проїзд. Тому що сьогодні ми говоримо, якщо вводити рух громадського транспорту, так треба мінімізувати грошовий обіг, тому що це є небезпека, а кожен сьогодні може зарахуватися або карткою тернополяна, або банківською карточкою. Система безпеки водія, коли водій захищений від пасажирів. Тобто автобуси, всі 20 автобусів технічно повністю готові для виїзду на маршрути міста. Хочу проанонсувати, що вже завтра частина цих автобусів вийде і поїде по 21-му маршруту. Це маршрут, який зроблений вже по новій транспортній маршрутній мережі, який робився, власне, на вимогу тернополян, який буде курсувати, починаючи від 6-го магазину, Сонячний масив, мікрорайон Аляска, далі до 2-ї лікарні, звідти через Східний масив і практично до самого Собезу і далі знову по колу. За словами Сергія Надола, якщо уряд не дозволить відновити роботу громадського транспорту з 25 травня, то більшість автобусів і тролейбусів «Тернопільелектротрансу» відновлять свою роботу як спецрейси. Зазначу, у спецрейсах можуть їздити лише люди, які мають довідку з місця роботи та працюють під час карантину. Нагадаю, рішення щодо обмеження пасажирських перевезень на території України для запобігання поширенню коронавірусної інфекції Кабмін прийняв 17 березня. 27-річний мотоцикліст загинув у дорожньо-транспортній пригоді в селі Улашківці Чортківського району. Про це повідомила старша лікарка з міни швидкої допомоги Олена Лісковець. За її словами, швидку на місце аварії викликали о 15:20. Лікарям врятувати чоловіка не вдалося. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що за словами очевидців, мотоцикліст їхав на великій швидкості, його закинули, він злетів з мотоцикла. Після цього мотоцикл протягнув чоловіка по дорозі ще декілька метрів, каже Сергій Крета. Причини аварії зараз встановлюють слідчі, а факт внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за другою частиною 286 статті Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть. На цих фото, які нам надіслав житель села Іване Пусте Борщівського району Іван Єрема, видно місце аварії. За його словами, щодо аварійності відрізку дороги на вулиці Шевченка в Улашківцях, де, власне, сталася аварія, він звертався до сільського голови Улашківець і патрульної поліції України. Підготував був лист електронний на патрульну поліцію України щодо порушень правил експлуатації дорожнього покриття і щодо невстановлення відповідних дорожніх знаків, що там ями, щоб попереджало людей, що там ями на дорогах, які згідно ДСТУ більші, ніж допустимі. Відповідно, відправив був лист вибала автодор і лист також у Національну патрульну поліцію, щоб притягнули винних до відповідальності. Не так історично склалося, що не встигли, мабуть, вони ще відреагувати, тому що це не тільки вночі відправив, близько 12 години. А сьогодні вже людина на справі забилася, попала в яму. Пожежу на вулиці Миколинецькій в Тернополі загасили. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, о пів на 10-ту ранку там загорілося сміттєзвалище. Це фото із місця події, які нам надіслали пожежники. Ірина Крупа каже, полум'я на площі 150 квадратних метрів гасили майже 8 годин. І о 18-й годині пожежу повністю ліквідували. Причина займання наразі невідома, каже Ірина Крупа. Її словами, це з'ясовують правоохоронці. Підволочиська центральна районна лікарня не має ліцензії на медичні послуги. Про це повідомив директор закладу Петро Маховський. За його словами, термін ліцензії завершився 12 травня, а документи на нову ліцензійна комісія ще розглядає. До кінця цього тижня, каже Петро Маховський, чекають результати розгляду. Ми декілька разів подавали документи, пакет документів, одну ліцензійну комісія нам вертала, бо через те, що у нас виникали помилки, ми помилки виправляли і знову направляли в ліцензійну комісію.
У цьому медзакладі, каже директор Петро Маховський, зараз немає хворих на коронавірус. Інших пацієнтів, за його словами, зараз лікують. Аванс за травень медикам виплатили. Через відсутність ліцензії Національна служба здоров'я не виплачуватиме кошти лікарні, розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Бугайчук. При перетворенні комунального закладу Підволочиська районна лікарня в комерційне прибуткове підприємство, яке відбулося в листопаді місяці, лікувальному закладу надається 6 місяців для того, щоб вони отримали нову ліцензію на медичну практику. Відповідно до цього, на протязі 6 місяців заклад, адміністрація подавали пакет документів у ліцензійний комітет для того, щоб отримати нову ліцензію. На превеликий жаль, були різні там порушення, тобто недоліки, які треба було усунути, і заклад не мав можливості отримувати ліцензію до відповідного терміну. Тому на сьогоднішній день ліцензії лікарня немає, тобто вона не може надавати медичну допомогу і проводити медичну практику. За словами Володимира Багайчука, на Тернопільщині зараз мають отримати нову ліцензію ще 5 закладів. Це Миколинецька лікарня реабілітації, Заліщицький госпіталь інвалідів війни, Буданівська психоневрологічна лікарня і Почаївська та Збариська лікарні. Речниця Національної служби здоров'я Христина Петрик розповіла, що на Тернопільщині є 102 заклади, які надають спеціалізовану та екстрену медичну допомогу. Вони уклали договори зі службою здоров'я на медичне обслуговування. Підволочиська лікарня має угоду на понад 26 мільйонів гривень на цей рік. Немає ліцензії, каже Христина Петрик, лише Буданівська психоневрологічна лікарня. Без цієї ліцензії заклад не може отримати договір зі службою здоров'я. Сьогодні на в'їздах до Кременця відновили роботу 2 поліцейських пости. Про це повідомив заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. За його словами, на них чергують 4 правоохоронців. Вони міряють водіям і пасажирам температуру. До міста пускають лише автомобілі осіб, які там зареєстровані, проживають або працюють, а також спецтранспорт, який забезпечує сфери життєдіяльності Кременця. Зробили це, щоб запобігти поширенню COVID-19, оскільки у Кременецькому районі зафіксували найбільшу кількість випадків коронавірусу – 359. Наразі там одужали 99 осіб. Іногородній транспорт спрямовується об'їзною дорогою. В місті самому Кременці буде працювати 2 автопатрулі, які будуть займатися превенцією щодо коронавірусу. Пости встановили на перехресті вулиць Дубенська та Піщана, на відрізку дороги М-19 Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече і на відрізку дороги Р-26 Острог-Кременець, згідно із дорученням начальника Нацполіції області Олександра Богомола, каже Михайло Білецький. За його словами, правоохоронці чергуватимуть на цих постах щодня із 7 до 22 години. Нагадаю, 27 квітня цього року на в'їздах до Кременця вже встановлювали контрольно-пропускні пункти, тоді це було пов'язано зі збільшенням випадків коронавірусу у Почаєві. У Новосільській школі Підволочиського району завершили ремонт першого поверху. Це одна з 10 шкіл області, які увійшли до національного проєкту «Велике будівництво». Про це розповіла директорка цього навчального закладу Наталія Липка. За її словами, цьогоріч ремонт школи розпочали наприкінці квітня. У цій школі навчаються 240 учнів і 19 дошкільнят, розповіла Наталія Липка. Ось так виглядають оновлені кабінети. Відремонтували також спортзал. Минулого року вже частина коштів, яка запланована на цей проект, була освоєна. Це близько 2,5 мільйонів. А далі в районі 7,5 мільйонів буде освоєно в цьому році. Ремонтні роботи на першому поверсі вже майже завершені. У нас ще передбачається ремонт цокольного приміщення, тобто облаштування кімнати здоров'я, облаштування гардеробу, облаштування шкільної майстерні, а також плануємо створити такий внутрішній двір для дітей, зокрема початкової школи. Ну і саме таке важливе для нас – це є встановлення спортивного майданчика біля нашої школи. Ремонт і облаштування школи загалом коштує близько 10 мільйонів гривень, повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труж. За його словами, школу ремонтують на умовах співфінансування. 80% грошей виділили із державного бюджету, 20% – з місцевого. Завершити ремонт школи мають до 1 вересня, повідомив Володимир Труж. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома розповіла, як обирали школи для проєкту «Велике будівництво». В Тернопільській області реалізовується із великого будівництва 10 закладів системи освіти. Це 5 закладів загально-середньої освіти та 5 дошкільних закладів. Хочу зазначити, що ми маємо і нові будівництва, які починаються з нуля. Разом з тим маємо і добудови, реконструкції та капітальні ремонти. Це одні із
скажімо, найкращих закладів, які ми можемо надалі створювати на базі них перспективні і опорні навчальні заклади. І також можемо говорити про те, що на базі таких навчальних закладів можуть бути створені ліцеї. Національний проєкт «Велике будівництво» – спільна ініціатива президента та уряду. Стартував він 1 березня. Його мета – побудувати необхідні об'єкти інфраструктури. Загалом в Україні заплановано цьогоріч збудувати понад 100 шкіл, 100 садочків, 100 стадіонів, 200 приймальних відділень лікарень, а також 4 тисячі кілометрів доріг, розповів голова Тернопільської облдержадміністрації Володимир Труш. 400 кущів рожевих та фіолетових сульфіній і петуній сьогодні висадили на набережній Тернопільського ставу. Це зробили працівники об'єднання парків культури і відпочинку. Кущі висаджували у горщики, що на трьох нових скульптурних композиціях. Їх, нагадаю, встановили на набережній 14 травня. Це ковані скульптури «Серце» і два калинових дерева. Більше про це дивіться. Перші квіти встановили на кованій інсталяції «Серце». Працівниця об'єднання парків культури та відпочинку Тернополя Наталя Мешкун висаджує рожеві та фіолетові петунії і сульфінії у горщики землею. Вазон посадимо 8 петуній різного кольору. Наскільки я знаю, вони не є вибагливі. Головне – вчасно їх полити, ну і щоб люди не ламали. Все решту будемо поливати щодня підживку. Будуть квітнути за сприятливих погодних умов, будуть квітнути, повинні квітнути до жовтня. Квіти висаджує і завідувач парку імені Тараса Шевченка Михайло Лібер. Вони призначені для вертикального озеленення, такі квіти. Вони не є дуже вибагливі в догляді. Для озеленення парків Тернополя закупили 9 видів квітів, розповів заступник директора об'єднання парків культури та відпочинку Тернополя Тарас Дячум. Всього ми хочемо висадити десь порядка 10 тисяч саджанців, які ми закупили в усіх парках, тобто також на елементи вертикального озеленення і на клумби. Ось, ну, роботи багато, то, як думаю, десь 2 тижні нас займе ця робота. Ну, в подальшому також будемо за ними доглядати, поливати, щоб вони, ну, приносили задоволення естетичне нашим відвідувачам парків. На закупівлю квітів для озеленення парків Тернополя витратили понад 190 тисяч гривень, повідомив Тарас Дячун. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вартість нових скульптурних композицій «Серця» і двох калинових дерев – понад 100 тисяч гривень. Це кошти із міського бюджету Тернополя, повідомив Тарас Дячун. За його словами, до об'єднання парків культури та відпочинку Тернополя належать 5 парків – це Національного відродження, Топільче, Здоров'я, Старий парк і парк імені Тараса Шевченка. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.